Сьогодні в Одесі починається другий завершальний етап міжнародної велогонки «Одеса Гран-прі 2015». Учасники проїдуть містом. Нагадаю, що учора під час заїзду на дистанцію 160 кілометрів по складному рельєфу траси Київ-Одеса з фінішем на Дерибасівській вулиці виграв Олександр Паливода, гонщик українсько-польської команди «Кольц». Другим фінішував словенський спортсмен з Баку Матей Мугерлі. Третім – Артем Топчанюк з Миколаєва. І зараз у нас на прямому зв'язку наші журналісти, які спостерігають за подіями в Одесі. Їм слово. Отже, доброго ранку, студія. В Одесі триває велогонка «Одеса Гран-прі 2015». І сьогодні другий етап. Велогонщики їхатимуть фактично центром міста, вулицями міста Одеси. Вчора перше місце здобув наш український гонщик Олександр Паливода з польсько-української команди «Кольц». Друге місце у команди з Баку. І третє місце також українське – це команда з Миколаївської області. Нагадаю, вчора велогонка проходила по одеській трасі. Велогонка розпочнеться буквально за лічені хвилини. Велогонщики вже готові до старту. Залишається тільки чекати на початок. Ми побажаємо нашим спортсменам удачі і чекаємо їх з перемогою. Студія. Дякую. Нагадаю нашим глядачам, це був Євген Пастухов, який спостерігає за велогонкою в Одесі.